поскошували, де ходимо через сусідні двори. Валентина Жовтнюренко показує протурену стежку, якою щодня ходить від свого будинку до укриття. Жінка живе в Гуляйполі вже майже 40 років. Попри щоденні обстріли, покидати рідний дім не збирається. Розповідає, під час обстрілів спускається у цей підвал, аби перечекати небезпеку. Живемо, виживаємо, город садимо, як не стріляють. Як стріляють, сюди біжимо до підвала, ночуємо тут. У підвалі разом із сусідами обладнали місце для ночівлі. Тут і книги читають, і дні народження святкують, розповідає Валентина. От он печками топили ту зиму, зимували тут ту зиму. Печка, дровця ще залишилися. А в нас там ще газова така печечка, балончики нам волонтери привезли. Можна водички нагріти там чи чаю попити. У перервах між обстрілами Валентина поспішає додому поратись по господарству та годувати сусідських тварин. Показує, поруч із її подвір'ям немає жодного місця, куди б не влучив снаряд окупантів. Вікна повилітали, там немає вікон, теж позабивано, криша. Вночі чуємо, гу-гу, приходить вже, все, кинулись, вважаємо, це 5-6 прийде, тоді затихають. Утром прийдемо, бігом попорали, тут до сусідів побігли, собачка там сліпенька. Не чуть, ось чуємо, ой, свистить. Попервах це такий страх був, ні балакали, ми мовчки ходили, пропало все. Мовчки, сопіли тільки. Щас уже да, вважай, що звикли. В Гуляйполі не залишилось жодного вцілілого магазину, аптеки чи лікарні, розповідає Валентина. Та попри це, лікарі продовжують надавати допомогу. Волонтери та рятувальники привозять продукти та воду. А місцеві у хвилини затища їздять велосипедами на місцевий ринок. Люди, які вирощують там, що продають. А ви самі ходите туди? На базар велосипедом сьогодні їздили там. Рибинку купили, привезли. У нас автобус дали. Да, понеділок і четвер безкоштовний. Ми можемо поїхати, зняти пенсію і попросити. І купити, що там треба. До 20 клієнтів на день приймає перукарка Світлана. До початку повномасштабної війни жінка працювала охоронцем у дитячому садку, а нині безоплатно робить зачіски жителям Гуляйполя. У нас всі жінки, які є, вони і фарбуються, і брови фарбують, і волосся фарбують, стрижки. Треба перемогу зустрічати гарною. За гарним настроєм та спілкуванням приходить сюди пенсіонерка Віра. Розповідає, кілька разів виїжджала із Гуляйполя, але туга за домом змушувала повертатися. Був дім, побиті вікна, не було криші, це все зробила. Потім трошки садила городу. Сьогодні теж була на тому нагороді, а тільки ж почали ж ото трохи то й бегкати, так я взагалі пішла. За словами міського голови Гуляйполя Сергія Ярмака, нині у місті залишилось майже 2000 людей. Покинули свої домівки понад 16 тисяч місцевих. Ми не гонимо хлопців, їм дуже тяжко. Все замініровано. Ми тільки надіємося на них і все. Нехай, я ж кажу, бо вже ось півтора року. Ми ще будемо терпіти, якби тільки їх гадів вигнали. Немає радості, немає всі думки там, на фронті. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.